після випускного моя подруга прокинулася в ліжку з однокласником. Він був їй байдужий, але вже давно добивався уваги. Вона вирішила, що так сталося по п'яні, бо вона непогано так випила. Але через місяць тест на вагітність показав 2 смужки. Хлопець не розраховував на щось серйозне з нею, але дізнавшись таку новину, взяв себе в руки та зробив пропозицію. Вони добре собі жили, народили пізніше й другу дитину, вже заплановану. А от на зустрічі однокласників розкрилася правда. Коли подруга стала розказувати, як в них склалося, всі почали дивитися зі співчуттям та розказали, що в той вечір її коханий разом зі своїми друзями щось підсипав у її бокал, після чого вона була ніяка і сталося те, що сталося. Дівчина була шокована такою інформацією і тепер не знає, що робити. Чи жити далі з людиною, спроможною на таке, чи рушити родину. Після розмови з ним він зізнався та сказав, що всі ці роки жалкував про той випадок та боявся розказати. Заходжу сьогодні до молодшої сестри в кімнату. Помічаю прямо перед дверима червону стрічку десь в метрі над підлогою. Нахиляюся, щоб пройти далі, та питаю в сестрички, що це за диво таке. Вона відривається від своїх надважливих справ та високим тоном відповідає: просто дуже хочеться, щоб при вході в мою кімнату люди мені кланялися. Відчуваєте так?